Другий за тиждень. В Хмельницькому відкрили черговий новий автобусний маршрут. Звідки і куди прямуватиме транспорт? Легше дихати. В обласному центрі зафіксували зменшення показників забруднення повітря. У чому причини? Соціальне таксі у Хмельницькому. Хто має право скористатися і куди може відвезти? Новий автобусний маршрут під номером 5 сьогодні запустили у Хмельницькому. Тут курсує два нових автобуси, які придбали за 4 мільйони гривень. Раніше, аби з дитячою коляскою дістатися міста, викликали таксі, каже жителька мікрорайону Лезневе Олена Корабльова. Звичайно, вже довго чекали на такий автобус. Накінець-то ми дочекалися і дуже задоволені, що запустили. Раніше було важко добиратися, тому що таких автобусів на Лезневе не було доступних для маломобільних категорій населення. Тому їздила або таксі, або якось так своїм ходом. Новим маршрутом задоволений, говорить пасажир Назар. Добре, що його пустили, бо не вистачає 40-х чи 28-х цього маршрута, так що, в принципі, я задоволений би. По пенсійному посвідченню їде безкоштовно, розповідає Лідія Крамер. Так як я на пенсії, і та пенсія маленька, ну треба було соремня ту в поліклініку, то як не є, на базар треба. Дуже тяжко було. Ну, а зараз, думаю, хоч трошки пенсіонер буде мати пільгу якусь проїхати туди і назад, хоч раз чи два рази і місяць, ну воно вже добре. З вулиці Староміської до кінцевої зупинки в мікрорайоні Лезневе 7 зупинок, розповідає водій Віктор Коляновський. Зроблено 2 обороти, практично 2,5. Пасажиропотік поганий, 4 чоловіки перевезено і 3 пенсіонери. Надіємось, що буде на краще. Можливо, це з причин, що люди не знають, що маршрут новий. За словами директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергія Бобуха, між вулицею Староміською і кінцевою зупинкою в мікрорайоні Лезневе автобус курсує 35 хвилин. Дякую за проїзд. Потрібно розвиватися в тій частині, де немає контактних мереж. Відкрито новий маршрут, який буде курсувати зі Староміської до Лезнево. Вчора ми відкрили і продовжили третій маршрут з Озерної в район Дубово. Парк поповниться 9 автобусами, говорить Сергій Бобух. Нові ісузи були придбані, які сьогодні вийшли за бюджетні кошти. Наразі оплачено їх 2, але в перспективі маємо отримати 9. Третій в нас є міжміський, який теж є в нас на балансі підприємства. За словами Сергія Бобуха, щодня 2 нових автобуси роблять по 5 кіл за маршрутом номер 5. Графік руху – з 6:30 ранку до 19:14. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На війні, захищаючи Україну від російської агресії, загинув воїн з Хмельницького Віталій Леськов. Цю інформацію Суспільному підтвердили у Хмельницькому обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. За їхню інформацію, загинув воїн 5 липня. 22 липня Віталію мало б виповнитися 22 роки. Боєць долучився до лав 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, де й закінчив свій бойовий шлях, віддавши життя за батьківщину. Додають, місце та дату прощання з героєм повідомлять пізніше. Станом на 7 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 36 650 російських військових. Противник втратив 1602 танки та 3797 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 815 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 187 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 134 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. В Хмельницькому знизилися показники забруднення повітря. Про це розповідає голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кушнір. Каже, це показують спеціальні прилади для вимірювання якості повітря, розміщені по місту. За його словами, основним джерелом забруднення повітря у Хмельницькому є транспорт. Зараз в умовах воєнного часу, коли ціни на пальне зросли, коли був дефіцит палива, то на дорогах транспорту поменшало, і це дуже якісно відображається на показниках. Хмельничанин Володимир Сіньков каже, зміну якості повітря особисто не помітив. Повітря, вода, все лишилося так, як саме, як було. Сьогодні на сході якість повітря, через вибухи і так далі. Нас бахмелило все. 8 приладів розміщені по місту. Вони вимірюють показники шкідливих домішок у повітрі. Кожен охочий може побачити онлайн ці показники на сайті «Еко-Сіті», каже Степан Кушнір.
Ви можете себе побачити також на карті і побачити найближчий прилад до вас. Апарати вимірюють за 8 показниками різні параметри, там від елементарних там вологість, температура до аміаку, діоксинового глицю і різних складних сполук, які дійсно є надзвичайно шкідливими. Як впливає повномасштабна війна на екологічну ситуацію в Україні, телефоном розповіла координаторка з питань промислового забруднення громадської організації «Екодія» Марина Ратушна. Під час детонації ракет та снарядів утворюється низка хімічних сполук, таких як чадний газ, діоксид азоту, формальдегід тощо. Наслідки влучань ракет у Хмельницькому вивчатимуть екологи. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Ми вже відреагували через наш департамент екології. В нас створена спеціальна група щодо вивчення наслідків надзвичайних ситуацій в екології. Марина Ратушна каже, природа після воєнних дій відновлюватиметься роками. Навряд чи щось там зможе рости найближчим часом, тому що тут там ще є і паливо, ракетне паливо, яке також впливає на ґрунт і на води. Але ще, наприклад, такі воронки можуть теж забруднювати повітря, оскільки якби піднімаються ці дрібні частки пилу від землі. Як розповів Степан Кушнір, до повномасштабної війни показники забруднення повітря у Хмельницькому перевищували норму осінню та навесні, коли люди палять сухостій. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 500 осіб користуються послугами соціального таксі, щоб доїхати до потрібного місця. Це дорослі і діти з інвалідністю. Послуга доступна як мешканцям Хмельницької громади, так і внутрішньопереміщеним особам. Всі користувачі мають бути зареєстровані і проживати в межах Хмельницької територіальної громади, мати підтверджуючі документи і попередньо зареєструватися. За перше півріччя 2022 року соціальним таксі було здійснено 2981 маршрут. Послуги перевезення надаються в лікувальні заклади, лікарні, поліклініки, до державних установ, в пенсійний фонд, банківські установи тощо. Даною послугою можуть скористатися люди з інвалідністю першої групи, незалежно від захворювання. Люди, які мають іншу групу інвалідності і пересуваються на візках документально, а також діти з інвалідністю до 18 років. Графік поїздок з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Торгівля з тротуарів. Чому продавці сільськогосподарської продукції не йдуть торгувати на ринки? Гроші за працівника. Скільки підприємств області отримали компенсацію за вимушених переселенців? Не усі з 1 вересня. Коли вищі Хмельниччини розпочнуть навчання? 40 адмінпротоколів склали цьогоріч за порушення правил благоустрою, здійснення несанкціонованої торгівлі у Хмельницькій територіальній громаді. Про це розповів директор Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цимбалюк. За його словами, це приблизно стільки ж, скільки за аналогічний період минулого року. Тетяна продає біля зупинки філармонія молоко та сир. Каже, не йде на ринок, бо там треба платити за місце і перевірку продукції. Де, виходить, там стоїмо. Так вийшлося, то й стали, де люди стоять. Не на камеру продавці, що торгують біля філармонії, кажуть, не йдуть на ринок через те, що біля зупинки більше людей і швидше можна продати продукцію. Ага. Чого тут торгуєте, а не на базарі? Ні, ми вже йдемо базар, знакому здибала, та й добіседала, зараз йду. На ринку Ранковий, який поруч із філармонією, завжди є вільні місця для торгівлі. Взимку більше, влітку менше, каже заступник директора ринку Петро Лахбаєв. Зараз ціни зрівняли, що з землі, що з прилавку, 10 гривень за торгівлю. Як ви бачите, от прилавків місць вистачає. Вони вважають, що продадуть швидше десь з тротуару, чим поки вони прийдуть на ринок, знайдуть місце. Продукція тваринного і рослинного походження, яка реалізується на агропродовольчих ринках, підлягає обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Вона є платною, каже завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 2, що на ринку Ранковий, Петро Онофрійчук. Експертиза кроля коштує 10 гривень, експертиза одної птиці коштує 6 гривень, 4,50 молоко коштує, сир з сметаною по 11 гривень. За словами Петра Онофрійчука, без висновку лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи контролери не повинні надавати торгове місце.
спочатку року, допустимо, не допущено аж 24 випадки печінки ехінококозної, це 72 кілограми. 8 випадків молочної продукції, сир, сметана, були овочі не допущені до реалізації також. Продукція, яка продається з тротуарів, не проходить жодних експертиз, каже начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олександра Титарчук. За її словами, на агропродовольчих ринках області трапляється продукція неналежної якості, але її до продажу лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи не допускають. Наприклад, до овочів і фруктів у нас не допущено за перше півріччя понад 7 тонн. По причині вони не допущені невідповідної органолептичних показників та перевищення залишків нітратів. Це по всій області цифри. Стосовно молока і молочних продуктів, цифра становить теж не менше 1,5 тонни. Як розповів директор Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цимбалюк, у місті є 9 локацій, де систематично здійснюється стихійна торгівля. Туди постійно навідуються інспектори муніципальної дружини. З порушниками проводять профілактичні бесіди, просять перейти торгувати на ринки. При систематичних порушеннях несанкціонованій торгівлі у великих масштабах складають протоколи. За цей рік було складено близько 40 адміністративних протоколів згідно 152 статті за порушення правил благоустрою, відповідно за порушення правил торгівлі на території нашої Хмельницької територіальної громади і направлені на розгляд до адміністративної комісії. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Олена Федоренко, лікарка-невропатолог з Маріуполя, третій місяць працює в Хмельницькому приватному медзакладі. У подібному, каже, працювала з 13-го року в Маріуполі та мала багато пацієнтів. Із свого міста, розповідає, її родині вдалося виїхати на початку окупації російськими військами. Був свій будинок, коли ми виїжджали, він був цілий, але залишатися там не можна було, тому що були страшні обстріли. Заїхав російський БТР. І ми бігом поховалися, поховали машини і вирішили з самого ранку наступного дня виїжджати. За її словами, цю роботу знайшла сама, не звертаючись до центру зайнятості. Просто йшла по медичних центрах, де я бачила по дорозі, заходила, питала, залишала свої дані, свій номер телефону і так знайшла роботу. Я просто собі поставила мету, і мені потрібна робота, я її шукала, я її знайшла. Не всі внутрішньопереміщені українці могли звернутися по допомогу в центр зайнятості, каже директор обласного центру Сергій Черешня, оскільки не могли офіційно розірвати трудові угоди на тимчасово окупованих територіях або в зоні активних бойових дій. Якщо 3,5 тисячі у нас були їх на обліку, а всього-навсього 1600 там зареєстровано як офіційне безробітне. За його словами, законодавство змінилося. Достатньо людині прийти в центр зайнятості написати заяву, що вона там для внутрішньопереміщених осіб, на території яких, де вони проживали, ведуться військові дії. Ми стараємося по своїх каналах шукати роботодавця. Якщо не виходить, то просто інформуємо пенсійний і податковий. Ця людина на другий день після написання заяви вважається законодавством звільнена з тої роботи. За кожну працевлаштовану внутрішню переміщену особу роботодавці отримують від держави компенсацію. Директор медзакладу Борис Полагнюк каже, це 6,5 тисяч гривень протягом 2 місяців. За його словами, Олена Федоренко, яка працює на півставки, отримує 10 тисяч гривень у місяць. В майбутньому, каже, планують перевести її на повну ставку з окладом 20 тисяч гривень, як це обумовлено рішенням Кабміну. І взяли лікарку на роботу не через державні компенсації. На 90% це те, що ми хотіли допомогти лікарю, вважаючи її сімейний стан. Одна дитина 12 років, друга старша дочка вагітна, яка має ось народжувати дитинку. І вони переїхали в Хмельницький. І ту допомогу, яку гарантує держава для тимчасово переселених осіб, вона абсолютно недостатня для того, щоб могти жити і забезпечувати і себе, і свою сім'ю. Сергій Черешня каже, за неповних 4 місяці, відколи діє постанова уряду, державні компенсації в області отримали 217 роботодавців, які взяли на роботу 297 переселенців. Водночас, каже, пропозиції роботодавців про вакансії зараз зменшилися на 60%. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Вищі Хмельниччини мають право академічної автономії і зможуть розпочати навчання раніше в 2022 році. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Дар'я Басюк. За її словами, в області на 2022 навчальний рік вийде 12 вишів. А саме – Хмельницький національний університет, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, Національний університет управління та права імені Леоніда Юськова, Подільський державний університет, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, Міжрегіональна академія управління персоналом, Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна, Хмельницький економічний університет, Університет економіки і підприємництва, Кам'янець-Подільська філія Національного університету харчових технологій та Кам'янець-Подільський навчально-науковий інститут Національного університету Державно-фіскальної служби України. Дати виходу на навчання ви зараз бачите на екрані. Хмельничани стали менше допомагати волонтерським організаціям, які працюють на потреби військових, розповідає президент благодійного фонду «Центр Добриня» група «Армія СОС Хмельницький» Михайло Худзик. Каже, з початку повномасштабного вторгнення активність була значно більшою. Приносили все. От, як то кажуть, по одному щелчку, в Вайбері чи на Фейсбуці ми писали свої потреби, і люди приносили дуже активно і все. І було надходження коштів на наш рахунок. Закупались, мали можливість закупати все, оплачувати все. Зараз дещо не так. Хмельничанка Наталя – дружина військового. Каже, ще з 2014 року регулярно приносить допомогу у волонтерський центр. Сьогодні принесла медикаменти. У нас завжди є списки, хлопці пишуть свої потреби, і ми думаємо, де це все взяти і приносимо. З армією СОС співпрацюємо, тому що знаємо, що вони дотичні до багатьох наших частин, і там, де є потреба, вони 100% відсилають. Я знаю просто, як хлопцям нелегко, знаю їх потреби і просто не можу сидіти і чекати, поки закінчиться війна. Посилки на передову відправляють двічі на тиждень, формуючи їх за заявками, кількість яких щодня різна. Сьогодні збирали коробки для медиків, розповідає координатор центру Анжела. За її словами, на сьогодні є велика потреба у речах щоденного вжитку. Спідня білизна, носки, труси – це футболки. Речі, які хлопці просто не можуть в польових умовах, в умовах війни прати, їх потрібно змінювати. Також потреба в футболках, шортах для хлопців, які перебувають в шпиталях на лікуванні. Хакі, піксель, да, ну, військові, для військових хлопців. На шпиталі ми беремо абсолютно любого кольору, тому що ну, це вони в цивільному закладі, а туди тільки піксельні або колір хакі, ну, або чорний також може бути. Це потреба, вона не може закритися одним днем. Додає, є потреба в енергетичних продуктах харчування, таких як шоколад, кава, енергетичні батончики, горіхи тощо. Михайло Худзик розповідає, на момент 24 лютого потреби були колосальні. Сьогодні ж, каже, мало хто звертається за бронежилетами чи шоломами. Проте є інші запити. Це, допустимо, душі польові, це портативні печі, це газ до цих портативних печей. Це, що не видається, не по нормам забезпечення, не передбачено. Є зараз проблема з антибіотиками, знеболюючими, там, жаропонижаючими, такими препаратами. І також ще не до кінця забезпечення є аптечками. Є потреба, і ми формуємо, шиють підприємці сумки, і ми формуємо наші лікарі, які в нас працюють на фонді, кваліфіковані, вони формують ці аптечки, і вони є, попит на них є. За його словами, зараз у зв'язку з постійною зміною місць дислокації військ ЗСУ є наступні потреби – продукти швидкого приготування або готові продукти довготривалого зберігання, консерви, сухі сніданки та супи, каші тощо. Проте найголовніші – тепловізори, прибори нічного бачення, далекоміри та звичайні біноклі. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.